Російські радикали, які перебувають в приміщенні СБУ міста Слов'янська, хочуть обміняти викраденого ними американського журналіста Саймона Островського на свого заарештованого лідера Павла Губарєва. Про це нібито повідомив лідер терористів В'ячеслав Пономарьов. За його словами, всього у полченців зараз 10 полонених, зокрема депутат місцевої міськради Вадим Сухонос. І от останнє повідомлення зі Слов'янська. Неподалік група невідомих атакувала один з блокпостів сепаратистів. Загинуло двоє людей. Про останні події зі сходу далі в сюжеті. Одного солдата поранено, але атаку відбито. Нападників, які штурмували вночі військову частину в Артемівську, швидше за все цікавила зброя. За різними даними, від 50 до 100 бойовиків у масках та з гранатометами на чолі з російським військовим намагалися проникнути на склад. Начальник Донецького гарнізону розповідає, о 2-й ночі невідомі викликали командира центральної бази бронетехніки і висунули ультиматум – скласти зброю та покинути військову частину. Було прийнято рішення об уціленні воїнської частини. По слаженным действиям органов внутренних дел, Службы безопасности Украины, Министерства обороны были доставлены подразделения, которые оказали большую помощь в отражении данного штурма. У контрактника понівечене обличчя та його життю нічого не загрожує. Військові кажуть, у частині зберігається стара бронетехніка. Нападники розраховували на незначну кількість охорони. Нині в Артемівську працюють співробітники прокуратури. Відкрито кримінальне провадження за статтею тероризм. Штурм сопровождався стрільбою. Активна фаза проходила около 45 минут. Взагалі, одиночна, стрільба проходила десь до 2,5 часу. Тим часом напруженою залишається ситуація у Маріуполі. О 3-й ночі в адмінбудівлю увійшла група людей з битками. Проросійських активістів, які захопили міськраду, почали бити. Ті викликали міліцію. Під час сутички постраждало щонайменше 5 осіб. Їх доправили до лікарні. Нас ззаді не пускають, але там були люди. І що з ними, ми поки не знаємо. Нас ззаді сказали, ззаді нікого не пускати. О 8-й ранку до міськради Маріуполя почали пропускати працівників, а міліція перевіряла усіх городян у військовій формі. Попри те, що правоохоронці стверджували про звільнення будівлі, прес-служба міськради заявила, що сепаратисти продовжують утримувати адмінбудівлю. Тим часом біля Слов'янська зловмисники обстріляли два вертольоти Нацгвардії, які патрулювали повітряний простір Донецької області. Неподалік Слов'янська група невідомих здійснила напад на один з блокпостів сепаратистів. Оксана Ходицька, Ксенія Міляєва, Факти, ICTV. І ось остання інформація зі Слов'янська. Українські військові на бронетранспортерах сьогодні прорвались через блокпост сепаратистів на півночі від Слов'янська у Донецькій області. Про це повідомляють світові агенції. Зокрема, йдеться про 5 українських бронетранспортерів. Ну а люди, котрі утримують контроль над міською радою Слов'янську, готуються зараз до штурму.